Я думаю, що буде обов'язково, тому що ціни з кожним днем ростуть і зашкалюють ціни, так що люди, я думаю, довго це терпіти не будуть. А як вважаєте, чи він щось вирішить? Повинен вирішити, рішає народ. Тяжко сказати, якщо буде, то добрим не закінчиться. Рано чи пізно він буде, я так думаю. Чи він щось вирішить? Звісно, що вирішить. Така молодь, як ви, має поміняти все кардинально. Сьогодні вже долар 37. Фактично на такі пенсії, на такі зарплати прожити практично неможливо. Дуже би не хотілося, дуже б хотілося вірити, що все буде найкраще. Якось війна та вже завершиться. Ну, треба дивитися реально. Обов'язково і завтра його треба вже. Ну, подивіться, отам 37 долар. Ну, і самі зробіть висновки, що до чого це йде. А чи він щось вирішить? Так це майбутнє покаже. Ну, вже пора, як кажуть, зупинятись. Так крадуть, во ім'я війни все списують. Так миритися треба, знаходити общий язик. Я цинікую і Порошенко, і з Путіном миритися, і з Європою миритися, і якось знаходити ці об'єкти, щось знайти, іначе гибель. Тут Майдан нічого не дав. І цей третій Майдан теж нічого не дасть. Все, ми йдемо худшому, худшому, худшому. В общем, життя стала краще, життя стала веселей. А що, на вашу думку, потрібно змінити? А треба правительство все убрати. Щось мусить змінити, бо то так терпіти вже не може. А коли буде? Думаю, що цього року буде він.